звільняються начальник міського відділу поліції Салта, начальник районного відділу поліції Укалюк. І всі люди звільнялися на пенсію. Начальник управління кадрового забезпечення Крайнів, начальник оперативної служби Сивуля, підказуйте ще, начальник відділу по боротьбі з торгівлею людьми Агеїв, начальник Теребовлянського району, начальник Степан Яворський. Степан Яворський, Теребовлянського відділу, готується до виходу на пенсію зампо криміналу Рубчук, зараз на лікарняному, і ще декілька чоловік, які мають пенсійний вік, в принципі, готові йти на пенсію. Ситуація дуже цікава в державі склалася, коли людина отримує 8 тисяч гривень зарплати, а має можливість вийти на пенсію з 9 тисяч пенсій. Я не знаю, для чого це робиться, для того, щоб всіх пенсіонерів повиганяти чи вимити кадри, але це дуже прискорбно.